Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Молода донецька колаборантка дуже любила руцький мір. Крім того, дуже любила звірствувати в Оленівці. Пишуть телеграм-канали. Партизани ліквідували Палачі Оленівки з прізвиськом няшка. Як зазначають джерела, вона катувала та знущала з українських військовополонених. Особливо жінок проте два тижні тому її перевели готувати мобілізованих росіян на територію Воронежа. Там її розстріляли біля військового гуртожитку, де вона мала кімнату. Пише Атеш. Зазначає телеграм-канал Помсти. Паралельно з цим телеграм-канал Топорпомсти. Розповідає неймовірну і водночас важку історію. В донецьких підвалах так вони називають катівні та камери для наших полонених одна із військових. Українок вихопила у бойовика гранату та підірвала себе у кімнаті допитів. Загинуло два офіцери ФСБ, а також троє охоронців. Наразі виясняються, всі обставини цієї події збираються інсайди. В російському полоні доволі багато українських жінок, деяких вдалося витягнути. Втім, усі українські жінки, військовослужбовиці, які перебували у полоні російських загарбників, зазнавали катувань. Та жорстокого поводження про це заявляла Людмила Денісова. За словами Денісової, серед 86 визволених з російського полону військовослужбовців були жінки, які у неволі зазнавали катувань та жорстокого поводження. Жінок вивезли на територію Білорусі, а потім в СІЗО у Брянську РФ, де вони піддавалися катуванню та погрозам. Полонених роздягали до гола в присутності чоловіків, змушували присідати, обрізали волосся та постійно проводили допити, намагаючись зламати морально. Повідомила Денісова. Декого з бранок примушували брати участь у зйомках пропагандистських сюжетів, вимагаючи перейти на російську мову, за словами омбудсмена, такі дії Росії є порушенням статті 13 Женевської конвенції, які наголошуються на гуманному поводженні з військовополоненими. Вони завжди мають бути захищеними, зокрема від актів насильства чи залякування, а також від образ та цікавості публіки. Денісова закликала комісію ООН з розслідування порушень прав людини під час вторгнення Росії в Україну та експертну місію, створену державами ОБСЄ відповідно до московського механізму, врахувати ці. Порушення права військовополонених громадян України. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.